Бій курантів на Катедральному соборі в Тернополі до Великодня планують замінити справжнім годинником. Про це стало відомо сьогодні на прес-конференції. Знайшлися шанувальники архітектурної спадщини міста, які планують повернути святині її історичне обличчя. Тернополяни вже звикли, що кожних 3 години біля катедри лунає бій курантів. Закладена в одному з куполів система не лише дозволяє орієнтуватися в часі, а й створює неповторну атмосферу старовини. Вже незабаром на куполах та бічній від каплиці стороні з'являться 3 циферблати. Саме таким був первісний вигляд собору. Зараз ми вирішили вже остаточно закінчити. Йде весна, по-перше, ми напередодні свят. І я думаю, що якщо все буде гаразд, тобто і в технічному, і в організаційному плані, ми будемо старатися зробити це до Великодня. Просимо Бога, щоб нам дав ласку це все реалізувати, а вам щиро дякую і хочу, щоб ви ще багато проєктів, які задумаєте, що Господь благословив, щоб ви могли довести до кінця, не тільки придумати, але доробити. Годинник планують відтворити максимально таким, яким він був на старих світлинах. Діаметр 160 сантиметрів. При цьому він буде оснащений сучасними технологіями, які не потребуватимуть великих затрат в експлуатації. Виготовлятиме часомір польська фірма. Вартість робіт – понад 100 тисяч гривень. Архітектори міста тільки за. Приємно нам, що є люди, які все-таки дбають, переживають за наше місто. Єдине, що хотів би, щоб воно все йшло в правовому полі. Пан Вадим розуміє, що є ще відділ охорони історичної спадщини в управлінні культури. Відповідно, треба, так, якщо потрібно, департамент архітектури ОДА також згідний долучитись і підтримує дану ідею. При виготовленні годинника орієнтуватимуться на його світлини вже покійної краєзнавиці Любомири Бойцун.